Всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Спочатку планував записати привітання з Новим роком для всіх на якомусь чудовому фоні, там одягти костюм. Але зрештою захворів, можливо, по голосу воно передається відчуття стану здоров'я. Плюс майже 400 кілометрів сьогодні наїздив туди-сюди, сюди-туди, тому, чесно кажучи, не було вже ні сили, ні бажання. Але телефон просто червоний, не білий, червоний, тому що Facebook більше 100 повідомлень, Viber там понад 50, ні WhatsApp і так далі, тому фізично просто не можу всім відписати, друзі, дякую всім абсолютно за привітання, і тому вирішив таким чином звернутися абсолютно до всіх своїх друзів, близьких, і для початку слова подяки. Звичайно, хочу подякувати в першу чергу своїм рідним і близьким, тому що вони мене розуміють, вони мене підтримують. Саме головне, що розуміють той дефіцит часу і уваги, через які вони страждають. Та? Тому що не завжди вдається приділити скільки часу і уваги, як того хотілося б і мені, і моїм рідним і близьким. Тому дякую вам за те, що ви є, за те, що ви мене розумієте і підтримуєте. Звичайно ж, величезні слова подяки своїй команді кращих професіоналів. Це колектив і Трощанського БТІ Михайла Кривошеєва, і Лукаського бюро Михайла Кривошеєва. Пані Ірина, пані Валентина, пан Геннадій, пан Павло. Ви неймовірна команда, дякую, що ви зі мною. Більше 12 років ми працюємо, маю на увазі підприємство, і я радий, що за ці 12 років в мене відфільтрувався, склався такий от колектив, який мені на сьогоднішній день, з яким і вогонь, і воду. Я знаю, що завжди, коли б не повернувся, позаду в мене є ви, як люди, на яких можна покластись, які ніколи в житті не підведуть, які розуміють і допомагають мені поставлені задачі і цілі досягати. Дякую. Звичайно, величезні слова подяки підприємствам МСП Дубівське і СП Петрівське. Величезний колектив. Дякую, що прийняли свою дружню сім'ю. Притерлись, працюємо. Одне з найкрупніших агропідприємств у районі. Я впевнений, що ми одні з найкращих в області. Дякую, ви також професіонали. Для мене честь працювати з вами. Мої старі добрі партнери, агентство експертної оцінки і Українська універсальна біржа. Люди, з якими працюємо дуже багато років, зокрема агентство експертної оцінки, майже 10 років працюємо. За цей час жодної сварки, жодного непорозуміння. Тому ви молодці, вся ваша команда, Олексій, Саша, Ярослав, Оксана, Ніна, ви неймовірні. І пошук мистецтва компромісів, тому що робота вона не може бути завжди гладкою. Ви справжні майстри досягнення компромісів, і всі ми питання завжди вирішуємо. Дякую вам за те, що ви є. Українська універсальна біржа, Сергій, Полтава, ми разом. Дякую. Дякую за роботу, за взаємопорозуміння. Звичайно, театр «Колоритмо», мій рідний театр. Майже 10 років ми разом, для мене знову ж таки честь працювати з вами, відкривати себе по-новому. Ви даєте можливість переформатуватись там принаймні на грудень місяць щороку від бумаг, від судів, від питань нерухомості і поринути солодкі спогади своєї кевеновської юності. Дякую вам за те, що ви є. Дякую моїй групі, Андрій, Наташа, Аня, Стас, Коля, ви неймовірні. Звичайно, моя волейбольна команда, хлопці, ви the best, разом, це волейбольна родина, щоб ви, друзі, розуміли, дуже багато людей різного віку поєднуються якоюсь спільною метою грою, але насправді це дійсно родина, це справжні друзі, до яких можна завжди звернутися за допомогою і ніколи ніхто не відмовить. Дякую. Команда YouTube-партнерів, Юрій Ларченко, Едуард Дербеда, мій друг, колега по духу Валерій Іонов, дякую вам. Ви дали можливість відкритись по-новому, допомагаєте в цьому, тому також дякую. Адвокатська родина Олег Васильович, Ігор Васильович, Федір Петрович. Загалом хочу подякувати адвокатам Київської області за те, що я не так давно в цій адвокатській родині другий рік, але разом з тим завжди відчував себе
з першого дня відчував себе членом цієї родини, повноцінним членом. Ви завжди підтримуєте, завжди підкажете, коли треба насваритись. Але разом з тим потужна рушійна сила адвокати Київщини. Дякую вам, колеги. Мої підписники в соціальних мережах Facebook, Instagram, YouTube. Дякую і вам за те, що ви є, що ви мене підтримуєте, за те, що ціните цей величезний об'єм роботи, який робиться. Приємно робити щось і розуміти, що це дійсно комусь потрібно. Тому буквально там за 10 місяців роботи ми з 4 підписників вже скоро пересягнемо 2000 рубіж на YouTube-каналі. Фейсбук максимум досягнутий, 5 тисяч підписників, ще люди тут хочуть додати. Ну, зрозумійте, не можу, тому що є ліміт. Зараз працюємо саме над сторінкою, не над профілем, а над сторінкою, щоб можна було поєднати все більше прибічників, друзів. Працюємо над цим. Дякую вам за те, що ви є. Ну, і традиційно, усім друзям, всіх, кого назвав, кого не назвав, усім своїм землякам, таращанам, рідним, близьким, друзям, хочу побажати, щоб усі не гаразд, так як я написав сьогодні в пості у Фейсбуці, вони лишилися в 19-му році. А новий рік приніс нові звершення, нові знайомства, нові здобутки, мир, добробут, спокій, спокій в родинах, добробут в родинах, здоров'я кожному, кожному українцю, кожному українцю, який живе за межами України. Хочеться побажати, щоб дійсно зміни, на які ми так довго всі чекаємо, зрештою в цьому році, в новому році, 2020, вони зрештою відбулись. І новий рік подарував нам стабільність, мир найголовніше. І те почуття, щоб люди відчули дійсно зв'язок громадянина з країною. Поки що якби, ну, дуже важко нам це дається, тому будемо вірити і сподіватися, що дійсно зміни в наступному році вони відбудуться, ми їх відчуємо. Зокрема, хочу побажати наступний рік, він знову принесе нам вибори. Хочу побажати, щоб наша громада, вона також здобула достойних очільників, достойних представників, щоб ніхто ніколи не зміг знову сказати, що Таращий, Таращанський район – це там найдепресивніший район. Ми хочемо, щоб нашими районами пишались. Я обіцяю, що буду робити для цього все можливе, і хочу, щоб кожен мешканець міста також докладав зусиль для того, щоб наше місто стало неймовірним, красивим і квіточим. Друзі, всіляких гараздів, люблю, Михайло Кривошеєв завжди з вами. Дякую кожному з вас за те, що ви є, за те, що ви підтримуєте, цінуєте. Всіляких гараздів, здобутків, миру. І найцікавіших подорожей кожному, щоб ми могли дозволити собі подорожувати, бачити світ по-новому, відкривати очі і, можливо, брати щось приємне і втілювати його в нашому домі. Друзі, з наступаючим новим роком, всіх люблю, всіх обіймаю. До нових зустрічей!